Майдан – це голос народу. А голос народу – це голос Божий. І народ повстав проти неправди. Хочу сказати одне слово. Революція! Революція! Ще я хочу подякувати, що ми побачили цей фільм. Це ті емоції, які не можна забути, їх не можна порівняти не з іншими якимись емоціями. Це гордість за нашу націю, за новонароджену націю, за вільну, свободну, яка хоче жити незалежно від чиєїсь думки. Яка хоче йти вперед. Цей фільм варто донести до глядача європейського, світового. Ми справді дуже дорого заплатили за те, щоб надалі Україна мала світле майбутнє, мирне, і це дуже важливо. Ми дуже дорого заплатили. Ці кадри свідчать про сучасного героя, про неймовірну якість народу українського. Я дуже особливий, який дуже важко передати словами, тому що цей фільм ще раз і ще раз повернув нас до тих жахливих днів, місяців, які довелося пережити всьому українському народу. Фільм удався, він дійсно трогає, він обращає увагу, він не може залишити равнодушним. І духовна підтримка релігійних лідерів, вона зіграла свою роль. Але сила народу, вона така сильна, і вона дуже добре відображена в фільмі. Дуже сильний фільм, по-перше. По-друге, я наповнений емоціями, і це емоції світлі. Колективна енергія, і це прекрасний колективний портрет. Саме цим цей фільм важливий, цінний, і саме через цей принцип художній, цей художній прийом створення колективного портрету неповторних, красивих, неможливо красивих людей, цей фільм проб'ється в кожне серце. Это кино очищает, и я думаю, что каждый, кто посмотрит этот фильм, он изменится. Вот то, что должно делать настоящее произведение, настоящее кино, менять каждого, кто посмотрит, даже того, кто был на Майдане. Этот фильм нужно сейчас просто показать на Востоке, потом в России, если это вообще возможно, потому что они должны понимать, что мы были действительно людьми, которые отстаивали свою честь и достоинство. Ви знаєте, я бачив багато репортажів, я бачив деякі фільми про Майдан. Я скажу, що, мабуть, більш натурального фільму, більш справжнього фільму, більш відкритого фільму, показуючи, як це було насправді, більш фільму, який найбільш показує почуття звичайних людей, мені не вдалося ще побачити. Я дуже радий, що я все одно пережив ці події ще раз. Я дуже радий, що з'явився такий фільм. І що цей фільм піде на цілий світ. Ви знаєте, я просто не те, що побивала на Майдані. Це мій Майдан ви показали. Це камера ваша була як мої очі. Я так і бачила. Деяких навіть кадрах я там стояла, тому мене це заново переживання. Я думаю, що оце робота, Майдан був те кусочок мистецтва. Ви підняли його як той рівень мистецтва об'єднання. Я думаю, що цей фільм має побачити кожен. Це емоціональний бум. Воно просто в такому дуже зжатому виді, воно заставляє прочувствувати всю боль, всі надіжди,
и всю веру в то, что, что все-таки эти жертвы не напрасны, и надежды, что они будут не напрасны. Огромная благодарность. Просто это действительно памятник Майдану, это памятник всем тем людям, которые положили свои жизни. I think it's very difficult to tell the story of Euromaidan in only a short documentary film. And I'm very impressed with how much of the story was clearly told, clearly explained with this. And it covered the key events very well. And I hope it'll be a very useful film for those who have not followed Ukraine or recent events to understand more clearly what Euromaidan was and what's happened over the winter in Ukraine. It's a very strong movie. I feel it's an excellent combination of footage from the time when all these developments happened and reflection from the hindsight. So for this reason, for me, it's so far the best movie I've seen on the Maidan events. Плакала, и это на самом деле первое видео, длинное видео, которое я смогла посмотреть. То есть это не важно, я не видела ничего больше, чем полтора минутный ролик, что-то связано с Майданом. Я не могла, слишком много боли. Впечатление очень сильное от фильма. Действительно, фильм показывает борьбу молодых людей, украинского народа за свое будущее. Этот фильм без слов, а вот таким вот искусством каким-то передал то, что действительно происходило. Я думаю, никто другой, как украинцы, не могут оценить, что этот фильм по-настоящему значит. Он шел, этот фильм, все эти минуты в гармонии с тем, что мы чувствовали на Майдане. И это большая заслуга режиссера, съемочной группы и всех остальных. Именно есть вот тот момент, когда слеза обязательно скатится с глаз. Здесь и в фильме это подчеркнуто, этот момент. Я просто восхищен. В мире люди, когда будут смотреть, они смогут проникнуться вот тем, что мы все пережили. Это замечательно. This movie should be introduced to a Japanese audience as well, because it's very significant, and the Japanese people can understand. Unlike Putin's argument. Ordinary people stood up for independence and for freedom of this country. So I am very pleased to see and make me, you know, remember what happened in Maidan. Така фантастична історія виходить, що вона захоплює. Захоплюють люди, ти закохуєшся в них, ти їм віриш, просто безмежно віриш. І саме через цей ключ, через цю драматургію, через цей прийом художній, цей фільм досягне мети. Цей фільм має ту емоцію, яку має спонукати до того, що вся світове співтовариство повинно кинутись не те, що на захист, а на спільність ідеї і мислення, і бажання простої української людини зберегти цілісність цієї прекрасної держави, мирної, толерантної, яка відноситься прекрасно до різних мов, до віросповідання. Це найголовніше. Ми відкриваємо світу як цивілізована, прекрасна країна. І це найголовніше. Цей фільм є просто руководство пользователя, як, можливо, треба боротися за свою свободу. Я дуже дякую режисеру, що він підняв це питання, що зробили цей прекрасний фільм. І дякуючи таким людям, буде жити ця пам'ять про цих людей. Показує, що ми не пусте місце, що кожен з нас може бути на своєму місці і робити велику справу. Цей фільм багатьом людям, які не пройшли Майдан, має пояснити, що це таке Майдан. Тут дуже доступно, дуже зрозуміло і
реально. Це дійсно те, що було. Це в скороченому вигляді ми зараз пережили те, що ми пережили за 3 місяці перед цим. Ну, звичайно, я дуже рада, що цей фільм буде показуватися за кордоном, і, можливо, люди за кордоном зрозуміють, власне, що таке Україна і що таке революція в Україні, революція гідності. Майдан – це було то однажды, і то по-настоящему. Когда все поняли, и что такое единство, и что такое патриотизм, и что такое Бог.